Пропоную вам переглянути моє інтерв'ю з головою Митного та Податкового комітету Верховної Ради Данилом Гетьманцевим. Це вже наше традиційне річне інтерв'ю, в якому ми підбиваємо підсумки року, а також обговорюємо плани на наступний рік. Цього року говорили на болючі теми податкового резидентства, автоматичного обміну податковою інформацією, КІК, також обговорили пільги для бізнесу і плани роботи на наступний рік. Тому обов'язково додивляйтесь до кінця для того, щоб бути в курсі тенденцій на наступний рік. Окей, для початку хотілося б почати обговорити фінансовий моніторинг в кейсі з податковою амністією. Тобто поєднати фінансовий моніторинг банків, податкову амністію і навіть згодом часткову угоду CRS про обмін автоматичної податкової інформації, яка нібито має запрацювати в наступному році. І, зокрема, хотів би розглянути перший кейс. В нас є фінансовий моніторинг, в нас є контекст податкової амністії, чи є якісь кейси, коли внаслідок фінансового моніторингу банк виявляє якусь конкретну особу, яка не сплатила податки за свої обороти, і притягнуто її до відповідальності стосовно оподаткування. Жодного такого кейсу немає. В процесі податкової амністії В процесі податкової амністії мається на увазі, немає, коли вона ще триває, тобто умовно, коли вона завершиться. Можливо, такі кейси будуть, коли людей, які, скажімо так, роблять покупки не по статках, проводять ці обороти через банк. Дивіться, ні, ми неодноразово давали консультації про це, там ніяких наслідків не повинно бути. Не буде ніяких наслідків. Давайте я чітко скажу, ніяких наслідків для людей, які скористалися правом на податкову амністію, не буде. А ті, що не скористалися? Ну, будемо дивитись, які будуть прийняті закони після війни. Ви знаєте, що у нас в законі про податкову амністію було чітке доручення Кабінету міністрів розробити непрямі методи податкового контролю. Цього закону ми ще не бачили в Верховній Раді, але я не виключаю, що після війни він з'явиться. Але точно не у війну, точно не у перехідний період, там, можливо, буде надзвичайний стан. Тобто з'явиться вже тоді, коли буде для цього підстави в країні, і ми будемо там бачити, що це є можливо. По суті, фіксуємо на тому, що непрямі методи податкового контролю можливі, коли ситуація в країні буде відповідати, таким можливостям. Тепер стосовно угоди CRS, так, планується, що з 1 липня 2023 року, в тому числі, Україна має фінально вже приєднатися до угоди CRS і буде обмінюватися автоматичною податковою інформацією. Так, да, я думаю, що навіть раніше спробуємо, але є такі зобов'язання у нас перед Міжнародним валютним фондом. Окей, обговоримо тоді це в контексті українців, які мають рахунки в банках за кордоном, і також які відкривають якісь там підприємства в зв'язку з правилами КІК за кордоном. Ну, наприклад, кейс один. Давайте це різні речі, давайте їх розділимо, бо одна річ – це те, що вони мають рахунки, а інша річ – те, що вони мають КІКи, це трошки, давайте про КІКи окремо. Поступово. Давайте почнемо з варіанту першого. Наприклад, умовний переселенець, чи умовний біженець, чи особа по тимчасовому захисту має рахунок за кордоном і там має певний грошовий оборот. Получається, Україна буде знати про цей рахунок і буде розуміти, які кошти є в цієї людини згідно угоди CRS. Правильно? Давайте так. По-перше, ми отримаємо інформацію про відкритих рахунках, по резидентах України. Це дуже важливо, резидентах України. Якщо залишок на таких рахунках в одному банку буде перевищувати 1 мільйон євро. Дивіться, давайте ще завершимо. Дуже важливо розуміти, що мова йде про резидентів України, податкових резидентів України. Ви знаєте, що у нас є в податковому кодексі визначення резидентів, воно достатньо таке ґрунтовне і чітке, там застосовується каскадний принцип, де є постійне місце проживання у людини, або де є центр життєвих інтересів, або де вона перебуває 183 дні на рік. Тому, якщо мова йде про біженців, які навіть і мають такі кошти на рахунках, але полишили державу нашу на початку війни, то для цілей оподаткування навіть у 2022 році вони вже не будуть розглядатися як податкові резиденти України. І ще одна важлива дуже річ. Так, ми будемо знати про ці рахунки, ми будемо знати про це, але
Це не означає абсолютно автоматичних якихось донарахувань чи чогось іншого. Це означає те, що ця інформація буде проаналізована на предмет резидентності, на предмет в співвідношення з доходами відповідної особи, і за цією інформацією будуть зроблені відповідні висновки. Угу. Зрозуміло. Ви згадали про принцип каскадності. Якщо можна, тут би хотілося ще декілька деталей. Зокрема, ці деталі стосуються того, що спочатку ми маємо питання там умовно центру економічних інтересів, питання 183 днів. Ні, дивіться. Ну, ви можете відкрити, я зараз не пам'ятаю пункт, мені здається, 14.1.214 податкового кодексу, де чітко визначені ці принципи. Якщо не спрацьовує перший, то вмикається інший. Перший принцип – це взагалі місце проживання. Якщо людина має місце проживання в Україні і за кордоном, то тоді постійне місце проживання. Якщо людина має постійне місце проживання в Україні і за кордоном, тоді центр життєвих інтересів, тобто місце, з якою людини є більш ґрунтовні зв'язки, це мається на увазі робота, мається на увазі сім'я. Якщо неможливо визначити цей критерій, то просто 183 дні. Якщо неможливо визначити цей критерій, то громадянство. Якщо у особи є подвійне чи потрійне громадянство, то вона для цілої оподаткування, тільки для цілої оподаткування, вважається резидентом податковим України без права на залік податків, які сплачені за кордоном. Ну, це я вам практично дослівно переказав норму. Так, і якраз в межах цього контексту хочеться уточнити. Якщо, наприклад, особа проживає 183 дні за кордоном, тобто більше, ніж там півроку в Україні, але все одно має українське громадянство. Ні, дивіться, ще раз. От, ми з вами не повинні плутати принцип податкового резидентства і громадянства. Громадянство просто використовується як один з критеріїв, якщо інші критерії не спрацьовують. Якщо ми не можемо з якихось причин визначити, як людина, ну це власне важко уявити, що ми там от перераховані мною критерії жоден не спрацював, і ми вийшли на громадянство врешті-решт. Але якщо дійсно таке буде, якщо там немає відмітків в паспорті чи немає чогось іншого, то так дійсно буде сприйматися громадянство людини і для визначення її резидентного статусу. Тобто, якщо є штамп в паспорті, де пише, що понад 183 дні особи немає в країні, то да, це питання знято, вважаємо її резидентом. Да. Зрозуміло. Супер, багатьом українцям це буде корисно в контексті розуміння того, чи є вони все ж таки резидентами, чи не є протягом року, да? Протягом року. Так, це в межах календарного року ми говоримо. Давайте тепер тоді, можливо, пересунемося до КІК і розглянемо кейс, коли українець відкрив ФОП в Польщі або ж відкрив юридичну особу в Польщі чи в будь-якій країні ЄС. У нас є правила КІК, які встановлюють досить серйозні штрафні санкції за те, що українці не повідомляють про КІК, а також українці не подають звітність за оборот своєї компанії, за дивіденди від компанії, за нерозподілений прибуток цієї компанії, яку вони мають за кордоном. І тут хотілося б розглянути детальніше ці кейси, тому що, ну, дійсно, багато, я думаю, в цьому році українців по тій чи іншій причині відкривали такі компанії і, скоріш за все, не були свідомі про подання таких повідомлень. І, можливо, навіть багато хто не знає про те, що треба буде в кінці року подавати звіт за такі компанії. Вже перший раз. Ну, по-перше, звіт по кікам подається в 24-му році. В 24-му році подається перший. Тому не треба подавати на сьогодні. Якщо говорити про ФОПів, ні. Взагалі вони не мають відношення до КІКів аж ніякого. Повідомлення і звіти просто за ФОПів не подаються ті, що не мають статусу. Ні, це взагалі не КІКи. Це не КІКів. Цей інститут не регулює взагалі ФОПів. Ні в Україні, ні за кордоном взагалі це не регулюють. Тобто вони не підпадають під КІКи. Якщо говорити про контрольовані іноземні компанії, так, дійсно, людина повинна подати звіт про те, що вони у них є. Якщо людина є податковим резидентом України, знову ж таки. Тобто якщо людина є податковим резидентом. Повертаємося до попереднього питання, 183 дні. Якщо є людина податковим резидентом України, вона повинна розкритися, вона повинна подати, що у неї є ця компанія. Але не сплачувати податки. Сплачуються податки лише, по-перше, з доходу від 2 мільйонів євро. Перше це. А друга умова – це те, що контрольована іноземна компанія, яка сплачує, чи власник якої сплачує податки в Україні, повинна мати пасивні доходи.
Це пасивні доходи. Тобто це доходи від оренди, це доходи від відсотків на депозитах в банку, це доходи від дивіденди, наприклад. Пасивні доходи. Якщо компанія займається активною діяльністю, а ми з вами говоримо про те, що якщо людина там поїхала, той ну, переселенець поїхав в іншу країну і займається активною бізнес-діяльністю, то це не предмет взагалі оподаткування. Тобто активний бізнес – будь-які. Це може бути послуги, може бути торгівля, може виробництво бути. Будь-який активний бізнес не є, не породжує обов'язок сплачувати податки за кіки. Навіть при обороті понад 2 мільйони євро. Да, будь-який оборот. Зрозуміло. Давайте тоді ще вернемося кроком назад від активного бізнесу до активної роботи і візьмемо кейс, коли особа просто працює за кордоном. Тобто, умовно, влаштувалась на роботу в Польщі, в Німеччині чи в будь-якій країні Європи, чи в будь-якій іншій країні за кордоном. Але теж має тимчасовий захист і в зв'язку з цим проживає понад 183 дні поза Україною. Чи потрібно їй буде сплатити податок, ну, називаємо це так, на закордонний дохід, на зарплату, враховуючи правила подвійного оподаткування там з будь-якою країною Європи і України. Мається на увазі просто людина не оформлена ФОПом. Не оформлена. Так, це просто працівник, якщо який людина, на роботу. Якщо людина їде за кордон, отримує там дохід, проживає за кордоном більше, ніж 183 дні, має там відповідне постійне місце проживання, вона не є резидентом України, відповідно, ми не можемо претендувати на її дохід. Угу. Тобто з зарплати, якщо ми проживаємо понад 183 дні, поза Україною, Україна не претендує на ці доходи. Зарплати, я не знаю, там щось вона продала з присадибної ділянки. Ну, будь-які доходи, ми не претендуємо. Окей. Але якщо, наприклад, ну це більш поширена ситуація, коли людина отримує зарплату з України, але є резидентом Польщі, наприклад. Угу. Да? От я працюю на певному підприємстві, поїхав в Польщу, проживаю в Польщі, віддалено щось там роблю, і отримую за це заробітну плату з підприємства в Україні. Ну тоді українське підприємство податковий агент. Так, да, і тоді українське підприємство утримує цей податок, а людина має право на зарахування цього податку, який отримані в Україні, в Республіці Польща. Ну в будь-якій країні, з якою у нас є договір про уникнення подвійного оподаткування. Тобто вона повинна подати декларацію, що вона отримала цей дохід в Україні, подати довідку, що вона сплатила з цих грошей податок, і тоді в Польщі в неї будуть брати різницю між ставкою податку польською і ставкою податку українською. Різницю тільки буде брати. А якщо вона менше там, то відповідно взагалі нічого брати не буде. Добре, а якщо ми в цей самий кейс, коли Україна, коли людина має зв'язок з Україною, але не в контексті роботи, що вона влаштована в податкового агента, а в контексті того, що вона ФОП. ФОП вона де? ФОП в Україні. ФОП, тобто вона, Україні. Вона зареєстрована була фізичною особою підприємцем. Так. І вона поїхала за кордон. Так. Не закрила ФОПа. Ні. Платить податки в Україну, здає декларації в Україну, працює і отримує гроші на банківський рахунок в Україні, але живе там Польща, Чехія, Німеччина, неважливо, країни Європи. Для цілей оподаткування в Україні, якщо ви реєструєтесь фізичною особою підприємцем, ви вже вважаєтесь резидентом, податковим резидентом України. Тому, власне, ті податки, які вона сплачує в Україні, вона повинна бути сплачувати. І ще тут дуже важливо мати дуже важливо на увазі, взагалі закрити ФОП, ви знаєте, зараз можна віддалено за два дні. Так, тобто так. Ніяких проблем з цим нема. Але якщо ти ФОП не закрив, поїхав і не за там стільки періоду часу не захотів його закрити, то є ще у нас не тільки єдиний податок, який повинен сплачувати ФОП, наприклад, да? Є ще у нас ЄСВ. ЄСВ сплачується незалежно взагалі від резидентного статусу. Тобто ти можеш бути навіть нерезидентом, і тоді ти отримаєш право на залік єдиного податку, який ти сплатив в Україні. Але якщо ти сплачуєш ЄСВ, ти просто сплачуєш ЄСВ. У нас є пільги по ЄСВ для ФОП. Давайте тоді від закордонного повернемося до українського, до реалії українського бізнесу. І якщо дозволите, почнемо із блокування
податкових накладних, оскільки це досить питання болюче. З вересня місяця і по тепер фактично відбувається досить велика кількість блокувань, тобто, скажімо так, припав певний пік по блокуванням податкових накладних. З чим ви взагалі можете пов'язати, що от саме зараз стався пік і тому велика проблема, скажімо так, для бізнесу з цим боротися? Чому такий пік стався? Дивіться, він не стається просто так, пік. Це ж математика і це програмне забезпечення. Була прийнята постанова Кабінету міністрів про внесення змін до постанови 1265, яка регулює ці питання, і введені нові алгоритми блокування податкових накладних. Вони обґрунтовані, ці алгоритми, безперечно. Мінфін їх розрахував, подав відповідно Мінфін. Але, напевно, якщо б там вирішувати це питання так більш широко і більш дискусійно, то, напевно, можна було б в інший час прийняти це рішення. Але воно вже прийнято. Воно було прийнято 12 жовтня. І дійсно, я з вами абсолютно погоджуюся, кількість податкових накладних заблокованих зросла вдвічі. З 0,8% ми мали статистику в листопаді до 1,63% всіх податкових накладних, які взагалі були заблоковані. Дійсно, проблема в тому, що попадати стали в блокування підприємства, які раніше не блокувались взагалі ніколи. Мені дзвонили люди, які там 17-го року жодного взагалі не знали, що таке блокування. В них не було абсолютно жодного розуміння, що з цим робити. Був певний шок. Вони працювали, а тут вони заблоковані. Тобто ще це питання було недопрацьовано комунікаційно. Тому ми підключилися до цього питання одразу, як ми виявили цю проблему. Ми провели достатньо велику кількість зустрічей з бізнесом, роз'яснювальних зустрічей. Хочу відмітити податкову, яка вперше, напевно, за свою історію почала обзванювати підприємства за власною ініціативою, ті, які були заблоковані податкові накладні, і пояснювати покроково, що треба робити, тобто супроводжувати подання таблиць чи пояснень відповідних для розблокування. Тобто всіляко, скажімо так, супроводжувати цей процес. На сьогодні, в грудні, ми бачимо вже повернення до вересневих цифр по блокуванню податкових накладних. Тобто ця вже криза, вона залишилася в минулому, але це загострення, воно дало нам привід, підстави для того, аби ми зробили ревізію взагалі системи SMCOR. Прийшли до деяких висновків, які сьогодні у нас п'ятниця, вони повинні бути вже на Кабміні прийняті в якості постанови про внесення змін до 1265. Про що ми прийшли, що ми виявили? Наприклад, навіщо блокувати податкові накладні на 100 гривень? У нас це питання виникло одним з найперших. За рахунок чого вал такий? За рахунок того, що блокуються дрібні податкові накладні. Я питав Мінфін, дивіться, навіть якщо там дуже чорний ПДВ, тобто навіть там, що взагалі таке, що яка різниця? Ніякого ж фіскального ефекту для держави немає, якщо навіть ця податкова накладна дрібна, вона пройде. Жодної проблеми в цьому немає. Тобто встановлюється мінімальний поріг на блокування. Зараз ми встановлюємо 5000 гривень, мінімальний поріг для блокування податкових накладних, вони не будуть блокуватися. 5000 гривень, і якщо таких податкових накладних протягом місяця було не більше, ніж на 500 тисяч. Саме таких, тобто не загалом, не великих і малих, а саме от на таких дрібних податкових накладних. Тобто, щоб виділити ознаки дроблення. Так, щоб не було, щоб не дробили спеціально це. Друге, величезна проблема бізнесу. Я, до речі, про це давно говорю вже, і ми говорили про це в вересні. Знову ж таки, з податковою говорили, і податкову видала навіть лист свій якраз перед цим в жовтні. Про те, що люди не розуміють підстави відмови в розблокуванні податкових накладних, перше, і люди не розуміють підстави для того, що їх віднесли в ризико. Вони роблять посилання на там пункт 8, 7 чи якісь інші постанови, а людина не розуміє. Взагалі, і це не справа людини розбиратися і не справа людини визначати, а де ж вона помилилася, якщо вона помилилася. Відсутня деталізація. Тому наша принципова позиція була, і підтримав нас Мінфін, підтримала податково, в тому, що ми повинні мотивувати рішення. При тому не просто мотивувати з посиланням на якийсь пункт, а визначати конкретні факти,
обставини, які стали підставою для таких висновків. Наприклад, ти мав відношення з підприємством таким-то, конкретним підприємством, яке фізично не мало того товару, який воно тобі продало. Ну, просто не мало. І це буде вказано тепер. Так. Ми бачимо всю, весь ланцюг бачимо, і ну, чому ж відбуваються такі, такі обставини? Тому що підприємство придбає банани, з бананом робить не знаю, там, металеві вироби, і металеві вироби продає мені. Да? І тут я попадаю в ризико. Я не розумію, а чому в ризико? Бо ці металеві вироби, можливо, і були, але мені треба довести, що вони були. Мені треба подати документи. Наприклад, ну, от був кейс такий у нас, підприємство, будівельне підприємство у такої чорної фірми закупила, яка взагалі не сплачувала ПДВ, перекривалася там чим завгодно, і харчовими товарами, і чим тільки не перекривалася, закупила вікна. Вікна закупила. Але вікна ці стоять. Їх можна, ну, тобто вона вже об'єкт здала, їх пощупати можна, так. І безперечно, що навіть фіктивне підприємство може здійснити реальну операцію. Це ж також можна. І тоді, і коли ти доводиш, що в тебе ці вікна стоять, то дійсно тебе прибирають з ризикових, і все, питання до тебе відпадає. В цьому, в принципі, і сенсу цієї всієї системи. Якщо ти не можеш довести, що в тебе є ці вікна, або вони в тебе на складі, і ти не можеш провести інвентаризацію на складі, ну, в тебе нема цього ПДВ. Тоді, будь ласка, доплати грошей в бюджет. Коли я раніше отримував рішення про віднесення в ризикові, я не розумів, в чому річ. І в мене починалася довга переписка з податковою, а податкова у нас же теж різна, особливо в регіонах. Є регіони, які просто, ну, у нас також ще один кейс був, я просто дуже спілкуюся так щільно з бізнесом, вони мені на телефон дзвонять часто. Так от, 10 накладних, 4 пройшли, 6 заблоковано. Ну, це досить типова ситуація. Однакова фірма, однаковий контрагент, різні суми, але операція одна та сама. Чому? І він не може допроситися, чому, дійшовши до центральної податкової. Він отримує відписки. Подайте документи. Які документи? Ну, як подати? Ну, тобто, і у людини виникає питання взагалі в несправедливості цієї системи. Абсолютно справедливо виникає питання. Тому, по-перше, мотиваційна частина повинна вирішити оці проблеми. Друге, що вона створює для взагалі цих податкових відносин? Ви коли оскаржуєте рішення про віднесення вас у ризикові, ви його оскаржуєте в межах тієї підстави, яка визначена в рішенні. Тобто у податкової нема того маневру, предмет розгляду, який є зараз. Бо у них зараз пункт 8 написано, контакт з ризиковим. Не зрозуміло, до речі, з яким ризиковим. І вони можуть по ходу ну, цієї процесу, судового процесу чи процесу в апеляції, вони можуть змінювати покази і маневрувати відповідним чином. Але у нас же нема мети маневрувати, у нас нема мети там, ну, для людини створити проблеми. У нас є мета покарати шахрая, а нормальній людині, щоб це ну, просто було працювати. І тому зараз, от після того, як вони сьогодні проголосують на Кабміні, я думаю, що це відбудеться. Так от, якщо ця конкретна підстава не підтверджується, все це є безсумнівним підставою для того, аби скасувати відповідне рішення. І це дуже важливо. Мені здається, що це взагалі повинно перевернути відносини між платником податків і податковою. Окей, тобто найближчим часом ми ці зміни очікуємо і вони мають почати працювати. Так, крім цього, там є достатньо велика кількість технічних таких, більше технічних змін. Велика кількість платників, які очікують їх, і система буде покращена. Тому я прогнозую, що вже в січні буде відсоток блокування набагато менше. Навіть за вересневі цифри. Будемо тоді слідкувати за статистикою і сподіватися, що дійсно так буде, бо знову ж таки перша реакція бізнесу, яка виникла внаслідок блокування податкових накладних, це ну, прохання відмінити під час воєнного стану оце блокування-розблокування, тому що це дійсно займає багато роботи бухгалтера. Я так розумію, що повністю скасовувати блокування податкових накладних не планується. Ні, ми не будемо, це злочин в військовий час, бо ви розумієте, що ну, от у нас цього року за 11 місяців плюс 56 мільярдів ПДВ. Це сальдо, це з урахуванням відшкодування.
і збір більше, тобто без урахування відшкодування, збір сам по собі більше. Так от, 56 мільярдів з урахуванням того, що ну, ми очікуємо падіння ВВП по цьому року 35%. А, і до того, що, згадайте, будь ласка, ПДВ на паливо ми зменшили. Ми ввели 2% податок. Малих ми звільнили взагалі. Тобто ми з одного боку, ну це взагалі не характерно для жодної воюючої країни прийняття таких рішень, але ми їх прийняли абсолютно свідомо, аби бізнес працював. Так от, незважаючи на це, просто припинення цих схем призвело до таких наслідків на таких великих грошей, які на сьогодні у нас є зброєю, бо кожна копійка вона ж йде на армію. Тому ми точно не будемо скасовувати систему, але з іншого боку, ми точно зробимо її, і це вже ну знаходиться безпосередньо сам етап виконання під нашим комітетським контролем. Ми зробимо її ну з людським обличчям. Окей. Це насправді приємно чути. Сподіваємося, що дійсно буде все максимально в цю сторону рухатися, тому що дійсно бізнес очікує. Ви під час своєї відповіді згадували пільги, так, зокрема, єдиний податок 2%. Я так розумію, що найближчим часом кінець єдиному податку 2%, так, вже липня не буде. З 1 липня 2023 року, тобто це вже можна сказати так, напівофіційний анонс, що його вже не буде, бо проекту ще закону немає, але ну, так. Публічна комунікація. Меморандум з МВФ є. Угу. Меморандум чітко визначена дата, да, і ми, в принципі, погоджуємося, бо цей податок він відіграв свою роль, він вивів з зацепеніння економіку, яка була в ньому в березні місяці, в квітні. І, угу. власне, ну, окей, сьогодні... а разом з 2% також у нас є пільга по ЄСВ для фізичних осіб-підприємців і пільга по єдиному податку для перших, других груп. Її теж з 1 липня планується скасувати. Дивіться, року, ну, я думаю, ну, моя особиста позиція полягає в тому, щоб залишити ці пільги до кінця військового стану. Бо мова йде про не такі, дивіться, з іншого боку, дійсно, наші партнери наголошують на тому, щоб ми їх скасували. І найголовніше, да, про це йдеться також в перемовинах. Uh-huh. А з іншого боку, і скасували, хоч хочуть, щоб ми скасували ці пільги, також органи місцевого самоврядування, які втрачають. Які не хватає бюджет. Але, чому я проти? По-перше, ми бачимо, по першій, другій групі, зростання податку, незважаючи на війну. І тут я хочу подякувати нашим малому нашому бізнесу, що, ну, дивіться, коли тебе звільняють від податку, а ти сплачуєш навіть більше, ну, це, безперечно, дуже громадянська, дуже патріотична позиція. І мені здається, що ну, це потрібно всіляко вітати. З іншого боку, ми розуміємо з вами, що місцеві бюджети на сьогодні не є, ну, як так, висловитися, щоб не понесли потім зміни, звинуватили мене в революційних висловах, але ну, вони набагато більше координуються з державним бюджетом, скажімо так, ніж це було до війни. Тобто їх самостійність. Їх самостійність, вона досить так обмежена в військові часи. Тому ми там, де необхідно, ми датуємо, і, власне, це єдиний, більш-менш єдиний кошик. Тому говорити про якісь самостійні такі джерела надходження в цей час, ну, напевно, можна, але не дуже. Окей, давайте тоді ще, якщо говоримо про податкові пільги, то згадаємо все ж таки відому систему 10-10-10. Звичайно, що є, напевно, що і плюси, і мінуси в цій системі. Не будемо задівати якихось політичних моментів з цим, тому що це для нас не так має значення. Обговоримо чисто практичні моменти, бо все ж таки, ну, від того, що податок менший, є... скажімо так, фізичне відчуття, що ну менший податок, його простіше заплатити, ніж щось там придумовувати, так? Тобто однозначно є плюси. І питання ключове до вас. Які ви бачите, напевно, основні мінуси цього?
що принесе Україні, бізнесу, і все ж таки, можливо, ви теж бачили би якісь плюси в зменшенні податку, можливо, це би принесло якийсь плюс. Не бачу можливості просто обговорювати цю ідею на рівні, ну, фахової дискусії. Мені здається, от з цього, що відбувається, що крім піарної складової, за цією ідеєю нічого не стоїть. Ми бачили якусь презентацію, де немає розрахунків жодних. Тобто ті, які є, вони абсолютно не витримують жодної критики. І найголовніше, її певні посадові особи в нашій команді лобіюють. Посадові особи, які мають в своїх повноваженнях можливість внести відповідний законопроект до Верховної Ради. Де він? Де він? Я мовчу про те, що ця реформа чомусь називається антикорупційна, а її обличчям, ну, після того, як певних одіозних експертів відсторонили, обрали володаря антипремії за тютюновий лобізм. Я говорю про те, що обґрунтування під цю реформу, вони є абсолютно маніпулятивні. Ну, наприклад, згадуються приклади якихось країн, де менше податок на прибуток, ніж у нас. До речі, ми не проти зменшити ставку на податок на прибуток. Це можна говорити і це можна обговорювати. Але чомусь не згадується, що в цих країнах ставка ПДВ вища, ніж у нас. Ну, наприклад, Угорщина. Чомусь згадується, що податок на доходи є в якихось країнах меншим, ніж наш, а не згадується, що ЄСВ, ставка ЄСВ, вища, ніж у нас. І, в принципі, він там є, а не так, як пропонується його взагалі скасувати. Це абсолютно безглуздя. Тобто є балансування? Менше одне, більше інше? Ні, немає взагалі нічого. Ну, немає предмету для фахової дискусії, розумієте? Тобто є певні факти, які висмикнуті, які використовуються. Тому я кажу, що це піар. Тому я не бачу. Ви не сприймайте мене як якогось там збочинця, який хоче підвищувати податки і не хоче їх знижувати. Я дуже люблю знижувати податки, я ж нормальна людина. Це робити легко і приємно. Питання ж, по-перше, у відповідальності, яка повинна бути у будь-якої посадової особи. Якщо вона посадова особа, якщо вона дбає про всю країну, а не тільки про свій політичний рейтинг, намагаючись зайняти ту чи іншу посаду. Тому я вважаю, що повинні, якщо люди хочуть це просувати, то ми повинні зі шпальт газет перейти в площину юридичних актів. Законопроект. Вноситься законопроект, під нього є пояснювальна записка, де детально обґрунтовуються компенсатори. Вноситься законопроект, чи в цьому ж самому законопроекті вносяться компенсатори. Конкретні зміни, там підвищення ставок якихось вони пропонують там на тютюн, на щось ще, на ренту народу. Ну, я не буду це коментувати. Я просто це мій законопроект про підняття ренти. Я знаю, власне, досить глибоко ці розрахунки і знаю, що там потенціалу нема. Але вноситься, і ми починаємо розмову. Тобто, де цей законопроект? А розмови вже йдуть півроку. Розмови йдуть виключно у засобах масової інформації. Ну, тобто, я б взагалі не радив би серйозно сприймати цю ініціативу. Ну і при всьому є позиція партнерів, відповідно. Вони говорять про те, що вони дійсно зустрічалися з партнерами, обговорювали це, отримали негативну відповідь. Тобто систему 10-10, скоріш за все, ми перегортаємо рік і перегортаємо разом з цим. Дивіться, якщо щодо будь-якої реформи, радив би всім, хто буде там в майбутньому вигадувати нову якусь реформу, вперше за все, щоб це не виглядало кумедно, так як це виглядає 10-10-10, відповісти на два питання. От навіщо? І друге, за чий рахунок? І на перше, і на друге питання цих відповідей немає. Бо якщо б люди хотіли дійсно це запровадити, вони повинні були б прийти і сказати, так, Мінфін нарахував 774 мільярди втрат бюджету, ми рахуємо, що треба
зменшити такі виплати на військових, такі виплати на медиків зменшити, такі виплати там зменшити. Ми, наприклад, виступаємо за те, що за те, щоб відмінити зарплатних ФОПів, наприклад, да, як резерв. Ну і інші такі компенсатори, які є реальними, які можна порахувати на грошах, а не абстрактна якась детінізація, коли там в 16-му році скасували чи зменшили вдвічі ЄСВ, а зарплати у нас в конвертах як платяться, як платилися, так і платяться. Ну тоді все одно, напевно, що була якась статистика росту. Тоді статистика росту була виключно за рахунок підвищення мінімальної заробітної плати. І ну я також дуже глибоко в темі. Я це питання вивчав. Детінізація ж не відбулася. Це ж факт, правда ж? Ми ж зрозуміємо, що заробітні плати не вийшли з тіні. Ось тому я за те, аби ми перестали займатися популізмом, інтуїтивним прийняттям рішень, особливо в фінансах і особливо у війну, бо ми можемо дуже зашкодити нашій країні. Давайте тоді повернемося ще до одної реформи, яка пропонується. Це, зокрема, дозволити введення підприємницької діяльності без фізичної особи підприємця для певних видів діяльності. Хотілося б спитати, яка перспектива цієї реформи, чи буде це введено і на якому етапі взагалі розробка цього акту? Ну, я би не називав це реформою, бо це надто голосно. Але мова йде про те, щоб дати можливість людям, які заробляють гроші поза основною роботою, не хочуть реєструватися ФОПами, дати їм можливість їх заробляти в білу, як опція. Власне, за умовою обліку цих коштів, якщо вони або потрапляють на рахунок, або потрапляють в, або обліковуються через РРО на смартфоні. Ну, в принципі, ця ідея, вона вже на стадії завершення обговорення. Я думаю, що ми її дотягнемо ну, найближчим часом. І я думаю, що ми її співставимо, синхронізуємо з законопроектом, який ми разом з Железняком внесли по смартфопах. Коли ФОП, який не хоче займатися бухгалтерією, може просто дати доручення своєму банку, або він за власної, ну, самостійно вираховував 5% з його доходу і перераховував до бюджету. Тобто, ну, позбавити ФОПів жодної бухгалтерії, будь-чого, але з іншого боку брати гроші з надходження на рахунку зі 100% того, чого надходить на рахунок. Тобто не робити різниці там, чи це був кредит, наприклад, з якого зараз не беруться взагалі гроші, чи позика. А от все, що тобто буде братися з цього податок. Якщо людина, якщо ФОП хоче користуватися смарт, ну цією смарт-системою, да, то всі надходження на рахунок повинні оподатковувати. Навіть якщо це було з категорії неоподаткованого доходу за умови підключення. Зараз, якщо це, дивіться, от в чому різниця. Зараз він веде бухгалтерію, він на мінімальну, але все ж таки веде. Він у нас є перелік в податковому кодексі платежів, з яких він не сплачує податок, і вони вираховуються з його доходу. А відповідно до тієї ідеї, яка є, цього взагалі не буде. Ще маємо два питання, які би хотілося обговорити. Це все ж таки, ну, на сьогодні, будемо реалістами, податкова сприймається людьми як більше каральний орган, ніж дорадчий орган, куди можна прийти, поговорити і спитатися якусь добру пораду. І чому це стається? Напевно, є два основні кейси. Так, по-перше, коли ви прийдете в податкову, навряд чи вас там раду приймуть і щось порадять. Це по-перше. А по-друге, це через те, що деколи навіть за дрібні порушення, за які, можливо, було би доцільно перший раз виписувати попередження, все одно штрафують. Чи, можливо, плануються якісь зміни переорієнтації податкової в дорадчий орган і переформатування дрібних порушень, які, можливо, не несуть значної шкоди суспільству, але несуть великі неприємності підприємцям, з можливістю отримати попередження, а потім штраф. І яскравий приклад цьому є, наприклад, стаття для єдинників, яка дає можливість за перше неоформлення працівників отримати попередження, а потім вже штрафують. Можливо, є сенс перенести це і на незначні податкові правопорушення. По-перше,
Ми 30 років говорили про сервісну податкову службу, 30 років цього не робили. Що ми робимо зараз? Можливо, перше, давайте домовимося, що ніщо в суспільстві не можна зробити за один день. Це завжди процес. Це завжди процес. Про що ми домовилися і що ми робимо зараз? Вже і що робить податкова, яким чином відбувається змін? Перший великий напрям – це діджиталізація. Ми знаємо, вивчали досить глибоко досвід європейських податкових і бачимо, яким чином там відбувається спілкування з платником податків. Однією кнопкою він відвантажує відомості про свою звітність до Державної податкової служби. Державна податкова служба, отримавши це все, не аналізує вручну це, аналізується тестами, які проганяються через програмне забезпечення, проганяє тести через його, це не декларація, це його відомості про його діяльність за певний податковий період. Софтіфайл, так званий. На підставі цього аналізу ми бачимо, де є певні ризики. Це не порушення, це просто ризики. Щодо цих ризиків платник отримує запит від Державної податкової служби, надає пояснення щодо цих ризиків в електронній, все це в електронній формі, жодного разу не зустрічаючись з інспектором. І відповідним чином ризики ці або знімаються, або дається платнику можливість на усунення цих проблем. Якщо платник не усуває ці недоліки, то відповідним чином застосовується штраф і стягується це в примусовому порядку. Це, що робилося 30 років, це більше або меншій мірі, це все костилі до тієї системи, яка з'явилася одразу після незалежності. Вона якось вдосконалювалася, якось щось намагалася якимось підперти рішеннями це. Але це точно не щось принципово нове. І в мене є амбіція, і в колег є амбіція зробити дійсно таку податкову, як в Литві, наприклад, де у неї є ступінь довіри більше, ніж у інших органів державної влади серед платників податків. І мені б це дуже хотілося. І тому це один блок. Інший блок – це електронна акцизна марка. Коли повний рух товару, тієї пляшки горілки від імпортера або від виробника і до кінцевого касового апарату, його можна прослідкувати, а споживач може сфоткати QR-код на пляшці, визначити, чи вона контрафактна, чи вона не контрафактна. Це ж саме з цигарками. Тобто, і всі ці дані є в відповідній базі, всі дані аналізуються програмним забезпеченням, і все ми бачимо, власне, не виходячи навіть на перевірку, не вживаючи жодних заходів щодо перевірок, оцих виїзних перевірок. Мені здається, що це дасть можливість практично повністю відмовитися від традиційних наших документалок. Крім цього, дуже великий блок – це спілкування з платником податків. Дуже великий блок. У нас в податковій зараз, у нас була, до речі, така практика з податковою амністією. Коли ще до того, як закон набув чинності, були розроблені інструкції, були розроблені FAQ, тобто питання, які часто задаються, і відповіді на ці питання. Все це було розміщено дуже зручно на сайті. У нас по податковій амністії практично не було дзвінків, хоча була лінія окремо виділена для податкової амністії. Люди, заходячи на сайт, а кліків на сайті було досить багато, вони самі для себе з'ясовували всі абсолютно питання. І є інший приклад, це оцей, що ми з вами обговорювали, по блокуванню податкових накладних. Коли людина, яка не перший раз зіткнулася з цим, не знала, що робити, і інструкції з'явилися там тільки через 2 тижні, і потім вже почали обговорювати, але це вже наслідок, і так воно не повинно бути точно. Тобто гаряча лінія повинна працювати постійно. Платник може замовити дзвінок. Платник повинен залишити своє враження про
роботи Державної податкової служби, мати можливість на це. І я вважаю взагалі, що основним KPI-ем роботи Державної податкової служби поряд з виконанням плану є оцінка Державної податкової служби платникам. Це ми намагаємося зараз запровадити на рівні діджиталізації. У мене вже є домовленості з Федоровим, і я думаю, що ми протягом наступного року це зробимо. Все це зробимо протягом наступного року, у нас є амбіція до цього. А з іншого боку, повинні розуміти, що якраз оцей час, військовий час, ну як би це не звучало, але можливість... Да, часом можливості для того, щоб зробити саме такі кроки. Бо фактично внутрішня опозиція, вона, а опозиція завжди досить велика в реформуванні будь-якого органу, але вона зараз не має впливу такого, як вона має в мирний час. І ми розуміємо з вами, що велика кількість податківців, які звикли працювати по-старому, вибачте, їх треба буде міняти. Ми не зможемо їх перевчити. І ці нелояльні люди ані не до системи, ані до платників податків, вони повинні, нічого поганого в цьому немає, вони травмовані системою, але вони повинні займатися чимось іншим. Не відштовхувати платників відписками, не відштовхувати платників хамством, не збирати, як ми от минулого тижня зловили людину, намагалася заробити на відшкодуванні білого ПДВ. Тобто, знаючи, що підприємство отримує ПДВ, вона дзвонила і пропонувала свої послуги з вирішення того, що вирішується зараз автоматично. Розумієте, від цього всього повинна очиститися система. Ми змінюємо зараз вже шосте управління регіонально податкової у Львові. Ми змінюємо повністю керівництво, бо зловили на певних діях, які, м'яко кажучи, викликають сумніви. Повністю перезавантажена шоста податкова з початку року в повний керівний склад. Бо я вважаю, що керівництво повинно нести відповідальність за дії підлеглих. І неважливо, чи вони діляться з керівництвом, чи керівництво просто не виконує свої обов'язки. Це ж для держави. І там ефект однаково негативний. Тому такі зміни, які відбуваються зараз в Державній податковій службі, мені хотілося б, щоб відбувалося і в інших органах, насамперед в митниці, насамперед в БЕПі. Але те, що відбувається в податковій, мені здається, що йде все правильним напрямом. І якщо така інтенсивність буде хоча б рік, що ми з вами не впізнаємо податкову. Сподіваємося, що нам на наступний рік вийде теж в грудні місяці зустрітися і підбивати позитивні підсумки. Так, і воно все буде реалізовано. Ну і наостанок хотілося б все ж таки запитати вас якісь, можливо, побажання для підприємців на наступний рік і розповісти, можливо, про якісь такі ключові плани роботи на наступний рік. Дивіться, я просив у підприємців, я можливо, повторюся, але не боятися задавати питання. Не лякатися, що якщо ти повідомиш про щось Гетманцева, то в тебе будуть якісь проблеми. Не будуть вас проблеми. Відкривайтесь. Говоріть по регіонах, які в кого проблеми з податковою, які в кого проблеми з митницею, які в кого проблеми з БЕПом. Повідомляйте про ті чи інші факти. Ми кожен факт перевіряємо. Забезпечуємо анонімність. Наше з вами завдання, щоб податкова стала і митниця, і БЕП, всі фінансові контрольні органи стали іншим, принципово іншим. А я і наша команда це зробити не може, якщо не буде мати від вас фідбек, якщо не буде мати від вас інформацію, якщо ми не будемо працювати єдиним фронтом. Не толеруйте корупцію маленьку, не толеруйте корупцію велику, не намагайтеся щось приховати. Повірте, праця в білу буде вигідна і державі, і вам, і армії нашій і нашій з вами Україні, яка обов'язково переможе. Супер. Чудове побажання. Сподіваємося, що так буде. Дуже дякую за те, що приділили нам час. Дякую вам. Дякуємо за ваші відповіді. І до наступних зустрічей. До наступних зустрічей.